В Ужгороді продовжують оновлювати ліфти. У будинку 46 на проспекті Свободи запустили в роботу підйомник, який вийшов з ладу після крадіжки обладнання. Мешканці багатоповерхівки радіють, адже останні півроку їм доводилося підніматися до своїх квартир пішки. Особливо важко було людям похилого віку та родинам з маленькими дітьми. Тепер жителі цієї дев'ятиповерхівки мають оновлений ліфт. Це прекрасна можливість для того, щоб життя мешканців нашого будинку було набагато комфортнішим, тому що за весь цей час, враховуючи контингент нашого будинку, а це є старші жінки, було дуже багато неприємних нюансів, вплоть до того, що швидка, виклик швидкої і так далі, ну, унеможливлювало підняття навіть медиків на виклики. Благодаря нашому меру на сесії було прийнято рішення виділити нам деякі средства. Немножечко добавила наше ОСББ, і в результаті таких совместних усилий, наконец-то, сьогодні у нас з'явився ліфт. Ми дуже раді і щасливі. Ліфт у цій багатоповерхівці ще чеського виробництва. Модель застаріла, тому відновлення його доволі складне і дороговартісне. Ми мусимо десь посилити і боротьбу з хуліганами, і з цими людьми, які скоюють такі крадіжки, тому що вони дійсно залишають людей можливості користуватися ліфтом. А проблема ще в тому, що це саме ліфти словацької чи колишньої чеської збірки, і тому зараз вкрай мало матеріалів, запчастин для того, щоб їх оперативно часто можна було поремонтувати. Наразі в місті функціонує понад 600 ліфтів. На балансі комунального підприємства «Ужгородліфт» їх 280. Чимало з них потребують комплексного оновлення, бо термін експлуатації дійшов граничної межі. Ми внесли зміни до програми капітального ремонту ліфтів, і ще протягом кількох місяців у нас 10 ліфтів буде капітально відремонтовано саме за кошти бюджету Ужгородської міської ради з невеликим співфінансуванням мешканців нашого міста. Загалом із початку року в Ужгороді вже відремонтували 13 ліфтів. Невдовзі оновлять ще 10.